Благословен наш Господь, який дозволив зібратися нам, своєму народові, перед Його лицем, в домі молитви. Ми вдячні нашому Господеві. Слава Богу! Він дав дозвіл на те, щоб ми в певному здоров'ї ділися від сну. Цей ранок сонечко засяяло над нашими домівками. І зібралися, щоб прославити ім'я Всевишнього, подякувати Господеві за все, що Він подарував для нас. Наша молодь, старші люди попрацювали, щоб щось перед нами було видно. І думаю, що це важливо також, а ще важливіше, якщо в нашому серці є подяка, усвідомлення того, що Бог зробив для нас матеріального, тим більше духовного. Щоб нам прославити Всевишнього, як зможемо. Ну, достойною хвалою ми часом кажемо. Я не знаю, наскільки людина може достойною хвалою прославити Господа. Не знаю. Але якби 100 уст, якби 1000 уст, думаю, що це зовсім мало було для того, щоб прославити Господа достойно. Але ми, що можемо, стараємося, хай слава Всевишньому лється, Він достойний. Благословен наш Бог. Слава Богові! Читаю текст Святого Письма, книга Псалмів, 66 розділ, такі слова. Для диригента хору на струнних знаряддях псалом пісня. Нехай Бог помилує нас, і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм, щоб пізнати дорогу Твою на землі, посеред народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи і племена ведеш на землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас. Наш Бог. Нехай благословляє нас Бог. І всі кінці землі хай бояться Його. Слава Богу! А так просто. Бог і ми. Благословіння Боже для нас. Прославлення імені Господнього нами. А це смисл життя людини на землі. Хай славиться наш Бог. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив наш край, Бог поблагословив нас, наш Бог. Ми воздамо Йому славу. Благословіння в різних напрямках розповсюджує Господь на нашу долю, на наше життя. Бог дає здоров'я, ми дякуємо. Бог, можливо, трошки не дає здоров'я, ми що? Дякуємо. Бог дає великий урожай, ми дякуємо. Бог дає невеликий урожай, ми дякуємо. Хай серця наші наповнені будуть хвалою Богові. Я згадав одну історію, коли мужі сиділи в в'язниці, пам'ятаєте, як часто цей текст читають Павлою Силою, вони ув'язнені були, ноги в колоди, там їм нелегко дуже було. Але людина перед Богом так предстоїть, наскільки вона має єднання з Богом. Якщо вона в єднанні з Богом і в в'язниці співає і славить Бога. Якщо вона має єднання з Богом, в в'язниці свобода. А на свободі і без Бога тюрма на свободі. І Бог благословляє тих, хто завжди в єднанні з Богом. Великому урожаї, не зовсім великому. Повному здоров'ї, не зовсім повному здоров'ї. Павло і сила в в'язниці восхваляють Бога. Хай славиться Бог. Одна сестра, пам'ятаєте, прийшла на пам'ять, чоловік невіруючий, злий чоловік, не пускав служіння і казав, що якщо тільки вступить служіння, то заб'є. А вона каже, значить так, іди у служіння, не заб'єш, буду у служінні. А коли станеться і те, що ти кажеш, будь з Ісусом. І так добре, і так добре. Пішла у служіння. Блаженні люди, які знають Бога. Живемо на землі з Господом. Переходимо від цієї землі з Господом, маємо урожай величезний, благословляємо Бога. Не зовсім великий, благословляємо Бога. Єднання з Богом.
дає нам вимог життя нашого, нашої поведінки, і наше єство так проводить земну дорогу, наскільки єднання із Богом нашого серця. Нехай поблагословить. Звичайно, хочу сказати, якщо людина перебуває в гріхах і хоче слави Бога, воно не поєднується. Бог бажає, щоб грішник покаявся. Прийняв Христа. Хто, можливо, і в церкві Господній, але не зовсім в належному стані, Бог бажає покаяння кожного серця. Бог чекає, щоб примиритися, щоб простити, щоб поблагословити. А тоді, після прощення гріхів, серце наповнюється миром Божим і воздається слава Господу із чистих уст і серця. Нехай поблагословить нас Бог. Гарно сказано, земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог. І всі кінці землі, хай бояться Його. Прославимо нашого Бога у цей день, в ранковому служінні, в денному служінні, в вечірньому служінні. Прославимо нашого Господа. Він Бог, наш Бог. Схиливши коліна, молимося. Амінь.